День добрий, шановні сябри. Я вам вельми вдячний, що сьогодні ми разом тут, щоб ушанувати пам'ять білоруського героя Юрки Моніча. Таких людей у нас у Білорусі, на жаль, часто лёс випадково вельми сумний. Але, на щастя, у нас таких людей є. І вони народжаються у кожному поколенні білорусів. Коли шановний наш герой Юрка Моніч зладив свій напад на цей тягник поміж Берліном і Москвою, у тягник увійшло кілька десятків білоруських хлопців. Вони війшли у чудовний салон багатого тягника, де їхали лепші представники московської, європейської еліти. А вийшли люди, які обездолені нелюдськими совєтськими правилами життя, коли грабували, коли забирали. І вийшли ці хлопці, яким було 18 років, 19, всі плопрануті. І поглядівши на їх, польський аташе сказав, що те, що ви відбираєте і хочете мене покинути, заберіть собі. Тому що він відчував цю солідарність з тими людьми, які змагалися за своє право бути людьми. На жаль, тоді льос не усміхнувся білоруському народу, і ми не дійшли до свого незалежного держави своєї. Але я сподіваюся, що це покоління білорусів дойде до той Білорусі, в якій нам можна буде зібратися у Мінську, на головній площі Костуся Калиновського, щоб відзначити самі важливі свята нашого народу. Я дякую вам те, що ви сьогодні тут починаєте і протягуєте цей шлях. Дякую, шановні білоруси, дякую вам. Жиє Білорусь!